час карантину охочих здати кров було менше, ніж зазвичай. Але за останній тиждень бажаючих побільшало. Ранком тут кілька десятків донорів. Один раз на 3 місяці можна здати до 480 мл крові. А щоб стати почесним донором, потрібно поділитися аж 20 літрами. Не вперше. Є книжка донора. Бажаю отримати подальшому донора України. Здаю для того, щоб допомагати дітям в банк крові в Полтавській області. Група друга мінус моя група крові. Ну, достатньо рідкісна. Рідкісна. Мені, да, інколи телефонують для того, щоб я прийшов здавати кров. Полтава щодня потребує 10 літрів людської крові. Використовують її для екстреної медицини, пологових відділень та хірургії. Наша станція під час проведення карантинних заходів в області нашої, взагалі по країні, відчули деяке зменшення кількості донорів, тому що карантин відбувається і в навчальних закладах, на підприємствах, більша кількість людей знаходилась вдома, але ми працювали в робочому режимі. Завдяки нашим постійним донорам кадровим ми їх викликали. Найбільше запасів еритроцитів ми маємо це першої і другої груп крові. Третя, четверта також у нас є в достатній кількості, але трішки менше. Всього в області 3 станції переливання – у Полтаві, Кременчуці та Лубнах. Вони постачають цілодобово кров для всіх міських, обласних та районних лікарень. Поділитися кров'ю з іншими областями Полтавщина може лише за спеціальним рішенням. Олександра Шилова, Сергій Чорномаз, ПІТІВІ.